чому бігають проти годинникової стрілки. Приходячи в манеж або на стадіон, ми зазвичай пристосовуємося в загальний біговий потік, навіть не замислюючись про направлення. Однак біг проти годинникової стрілки – міжнародний спортивний стандарт. Чи замислювалися ви колись, звідки він з'явився? Існує декілька версій походження такого напрямку. Деякі схиляються до версії, що все повелося ще від часів Елади і зародження взагалі безлічі спортивних традицій і основ. Спорт в той час був протиставленням природного розвитку і вважався штучним. Тому вирішили бігати проти природного обумовленого руху тіні на сонячному годиннику. Також існує одна з версій, яка має цілком логічне і найпереконливіше обґрунтування. Більшість спортсменів правші, і саме права нога є рушійною при бігу. Як правило, вона трохи краще розвинена і може бути навіть на кілька міліметрів довша. Тому правою ногою зручніше відштовхуватись від землі, направляючи тіло наліво, тобто пробігаючи округлі ділянки дистанції саме проти годинникової стрілки. Цікаво, чи буде зручніше бігати по колу проти годинникової стрілки лівша? Спробуйте провести власний експеримент.